Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча, Ірина Селюкова, сьогодні розповім вам про те, яка історична пам'ятка незабаром буде доступна для туристів, а також про очікування синоптиків на 13 квітня. А поки перейдемо до новини. Унікальна оглядова вежа, що не працювала 30 років, знову відкриється у Мадриді. З 20-метрової висоти туристи зможуть роздивитися панораму парку Ретіро та кінну статую Альфонса XII. Забронювати квитки на оглядовий майданчик можна буде вже з кінця квітня. Відомо, що відновлення пам'ятника обійшлося міській раді Мадрида у понад 280 тисяч євро. А тепер про погоду. Небо над діловими центрами Європи час від часу буде вкрите хмарами, подекуди дощитиме. В Мілані та Амстердамі термометри зафіксують 15 градусів вище нуля. В Лондоні буде на 1 градус прохолодніше, а стовпчики термометрів у Брюсселі покажуть плюс 17. Гостям більшості ділових столиць Америки варто прихопити парасольки. У Вашингтоні повітря прогріється до 7 градусів із плюсом. Стовпчики термометрів у Торонто покажуть максимум плюс 4, а у Нью-Йорку обійдеться без опадів. Тут зафіксують 21 градус вище нуля. В ділових столицях Сходу погода буде різною. У Пекіні дощитиме. Повітря тут прогріється до 11 градусів із плюсом. У Токіо і Сеулі пануватиме мінлива хмарність, а термометри зафіксують плюс 19. Сонячна погода пануватиме у столицях Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. У Дубаї повітря прогріється до 34 градусів вище нуля. В Ріаді буде на 2 градуси прохолодніше, а максимальну температуру зафіксують у Каїрі. Тут термометри покажуть плюс 38. 13 квітня погода в ділових центрах світу дещо змінилася порівняно із минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до Лондона, Мілана, Вашингтону, Мехіка, Торонто та Пекіна. А максимальні температурні показники сьогодні зафіксують в Каїрі, Делі та Дубаї. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!